Курс гривні офіційно опустився нижче 27 гривень за долар США і приблизно 30 гривень за євро. У Національному банку говорять про зміцнення національної валюти. Добре, звичайно, але чи надовго? Не знаємо. Думаю, буде падати курс гривні. До виборів буде падати. За підсумками 2018 року міжнародні резерви України зросли на 10,6% і на 1 січня 2019 року сягнули 21 мільярд доларів. З початку цього року НБУ купив на Міжбанку майже 383 мільйони доларів, а продав на суму 57 з гаком мільйонів доларів. Крім цього, сприяли зниженню курсу долара і низка інших факторів. Зокрема, як правило, у грудні-січні люди витрачають накопичену валюту на святкування. Появилася на валютному ринку ізлишок долара, де що й вплинуло на падіння курсу цього долара і підвищення і укріплення нашої валюти. Всі платежі по довгам перед іноземними фондами і так далі у нас починаються після січня, в середині лютого, на початку березня. І тому цей фактор теж повлияв, що ми мали можливість зекономити свої валютні резерви. Також стабілізація валютного курсу спостерігається в Україні після отримання чергового траншу від міжнародних організацій. Проте основний чинник зміцнення національної валюти, на думку фінансового експерта, це доходи заробітчан. У 2017 році надходження за цілий рік від заробітчан в нашу економіку було влито понад, щоб я був десь біля 8-8,5 мільярдів доларів. Це немала сума і це кошти, які наші заробітчани заробляють і присилають нашим людям, своїм сім'ям і тим самим спонукають економити валюту. Іван Білащинець переконаний, тенденція зниження курсу гривні по відношенню до долара тимчасова. Це прогнозовані сезонні коливання, і сьогоднішній курс найнижчий у році, адже у бюджеті на 2019 рік закладений долар на рівні 29,5 гривень. На цьому рівні він і буде коливатися, вважає експерт, а без зростання економіки стабілізація національної валюти неможлива.